Вже на зв'язку. Як це мило. Олександр, і судячи з усього ваше прізвище Яневський, чого ви радієте? Там смаженим дме по Вашингтону? Дене, вітаю. Да, привіт, да. Кажи, бо я прочитав, вибач, перед тим, як ти почав говорити, я прочитав, що Макмастер сьогодні наговорив на брифінг, це був, здається, в Білому домі. Мені просто моторошно стало. Отже, тобі слово, будь ласка. Дене, розповідаю. Вчора знову стався черговий скандал. А саме Вашингтон-Пост близько 5-ї години опублікувало матеріал, в якому йшлося про те, що Дональд Трамп поділився під час зустрічі в овальному кабінеті з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим, а також послом Російської Федерації у Сполучених Штатах Америки Сергієм Кісляком, надзвичайно таємну інформацію. Вона, відповідно, він нібито розкрив, за даними цього впливового американського видання, джерело інформації, що є доволі неприйнятним взагалі у будь-яких у розвідспівтоваристві Сполучених Штатів Америки. Відповідно, почали максимально гасити адміністрація президента. Це повне, яке почало розгортатися. Вийшов навіть сам Герберт Макмастер, який заявив близько 7:30, що Дональд Трамп ні за яких обставин не ділився з тою інформацією, яка не була відома громадськості. І вона не була такою вже надзвичайно таємною секретною. Відповідно, цю історію підхопили американські засоби інформації, які почали обговорювати питання, що робити далі. Тому що стався, безперечно, витік надсекретної інформації, яку президент Сполучених Штатів Америки не може передавати просто так будь-кому людям, які не мають спеціального доступу. Відповідно, ані Сергій Лавров, ані Сергій Кісляк цього доступу до надзвичайно таємної інформації не мали. Сьогодні, як ти вже зазначив, Герберт Макмастер, він намагається далі загасити це полум'я скандалу, яке розгортається на тлі заяв, наприклад, американського представника в Ізраїлі, де він заявив, що стіна плача не належить Ізраїлю, оскільки вона знаходиться на західному березі ріки Йордан. Це, відповідно, зробило проблему. До цього сюди треба додати ситуацію навколо Макфліна і можливих зв'язків адміністрації членів команди Дональда Трампа під час виборчих перегонів у 2016 році з Росією, з тим самим Сергієм Кісляком. Тобто скандал на скандалу. Американські сенатори і представники, колишні співробітники американських спецслужб заявили, що подібна риторика з боку президента Сполучених Штатів Америки, вона є неприйнятною, тому що вона в першу чергу ставить під загрозу джерело інформації. Як відомо, саме джерело інформації, ці агенти, які працюють на місцях, вони можуть втратити своє життя, оскільки це джерело розкривається. Сюди треба додати також за повідомлення американських засобів масової інформації. Увага, це дуже важливо. Співробітники американських спецслужб повідомляли і радили представникам, відповідно, спецслужб Ізраїлю не ділитися інформацією з Білим домом. Це для розуміння того, наскільки є серйозною ця ситуація. Під час зустрічей сенаторів на місцях зі своїми виборцями це питання піднімалося. На Капітолійському пагорбі починають лунати заяви, скільки і питання постає, скільки це все може тривати. Дональда Трампа ніхто не звинувачував в державній зраді чи поширенні інформації, оскільки на нього не поширюється цей закон, тому що він є президентом Сполучених Штатів Америки. Але він існує певна процедура, за якою він може зробити таємну інформацію доступною для всіх. Це таке те, що зараз і відбувається у Сполучених Штатів Америки. Це черговий скандал з новою адміністрацією Дональда Трампа. Я правильно зрозумів, що цей витік, якщо він мав місце, не буде мати тим часом юридичних ніяких наслідків для президента? Перше питання. І друге, як треба тлумачити, чи тлумачать взагалі слова Макмастера, який сказав про те, що необхідно переходити до дуже жорстких розмов з Росією? Даниле, я не можу сказати, чи матиме це наслідки для президента Сполучених Штатів Америки. Знову таки, він є керівником Сполучених Штатів Америки, і від нього залежить, яка інформація може стати надбанням громадськості, а яка ні. Питання у тому, що він поширив це без згоди сторони, яка цю інформацію надала. Якби це був хто-небудь інший, наприклад, той самий Сноуден, так, то, безперечно, він міг би отримати, якщо це буде доведено в суді, до 15 років за кожним витоком інформації. Сюди треба додати, що Дональд Трамп під час своєї виборчої кампанії він неодноразово звинувачував Гілларі Клінтон у тому, що вона неправильно користувалися секретною інформацією, що після злам її там, наприклад, імейлу, він міг призвести до витоку на секретну інформацію. Буквально 20 березня цього року Дональд Трамп заявив, що треба шукати людей, які сприяють витоку інформації. В принципі, от зараз буквально вчора ми стали свідками того, що Дональд Трамп сам став тим джерелом витоку надзвичайно секретної, важливої інформації, яка ставить під загрозу життя людини, яка це надала, і може, в принципі, також поставити під загрозу життя, в першу чергу, американців, які наразі воюють з Ісламською державою на Близькому Сході. Слова Макмастера в даному випадку можна трактувати лише наступним чином. Члени адміністрації Дональда Трампа, вони намагаються якомога швидше загасити це полум'я і взяти ситуацію під свій контроль. Зрозуміло. Зовсім останнє питання, якщо можна коротко. Нам купувати попкорн і Кока-Колу і займати місця в першому ряді глядацького залу, чи ця історія таки піде на дно? Навряд чи ця історія не піде на дно, оскільки тривають і сенатські слухання, і сенатські розслідування, і розслідування Палати представників. Не слід забувати також розслідування ФБР, яке триває, але щодо якого не коментують, немає ніяких коментарів, оскільки, як ми знаємо, Федеральне бюро розслідування не коментує будь-які справи, які наразі відбуваються і досліджуються. Чи треба купувати попкорн, чи ні, це справа кожного. Не забувайте, що наступного року будуть проміжні вибори до Конгресу Сполучених Штатів Америки. І наразі за тим, що ми можемо спостерігати, і те, що ми, наприклад, бачили під час виборів, проміжних виборів до виборів у штаті Джорджія, існує ймовірність, що демократи зможуть взяти під свій контроль як Сенат, так і Палату представників. Це, відповідно, за словами аналітиків американських, може призвести до того, що буде порушено питання імпічменту, оскільки обидві палати Конгресу Сполучених Штатів Америки, вони будуть перебувати під контролем демократів, але треба дивитися, що буде далі відбуватися, і уважно за цим стежити. Олександре, дякую сердечно за роз'яснення. Сподіваюсь, що будеш тримати нас в курсі справи. Олександр Яневський, Голос Америки з Вашингтону, розповів нам про те, як нам жити з Дональдом нашим Трампом. А от як нам жити без Росії? Сподіваюсь, що відповідь на ці та інші актуальні питання ми почуємо від нашого наступного гостя. Олександр Панфілов, професор університету Святого Іллі в Тбілісі, гість нашої студії. Зустрінемось за хвилину другу. Не забувайте активно голосувати. Результати вашого волевиявлення ми підіб'ємо після завершення розмови з професором Панфіловим.